Больно, капец. А що більше, щекотка чи боль? Больно. Вспоминаєш невропатолога? Да, тільки хотів сказати. У тебе щось одне болить, нажми на друге. Вау. Руки опусти. Отак. Повністю грудью вдох. Ще. Потом. Ай! А в чому фокус? Ти ходиш по лікарям, правильно? Ні. Ні, не ходиш по лікарям. Тобто тобі сказали, що нормально з цим можна жити, Да. правильно? Якщо це можна виправити. Почему бы и нет? Чому би і да? Як ви себе відчуваєте? Прекрасно. Як твій носик. Носик вообще. Дайте мне урок анатомии. Вот смотри. Вот решетчатая кость. Да, возле нее есть еще кость. Вот эта кость, она когда очень близко прилегает сюда, она дает вот этот храп. Моя задача засунуть палец сюда и эту кость отодвинуть.